За моєю спиною тривають перші індивідуальні сутички всеукраїнського турніру пам'яті Петра Шулька. На килимі українець Денис Алексєєнко та учасник з Молдови Даніел Грінку. Вагова категорія – 85 кілограмів. Денису Алексєєнко 15, він кандидат у майстри спорту. Приїхав з Луцька Волинської області, каже, боротьбою займається 7 років. Сутичка була досить важкою, просто не правильно оцінив суперника, думав, що буде легше. Руки забились. Учасник з Румунії Анатолій Тінку виступає у категорії 41 кілограм, переміг суперника з Костополя Рівненської області. Суперник був сильний, але я переміг його. Я був сильнішим в волі, більше хотів перемогти. У ваговій категорії 48 кілограмів змагається тернополянин Ілля Павлович, йому 14. Боротьбою займається 3 роки, розповів про суперника з Рівненської області, якого переміг у сутичці. Тривалий час я в нього програвав. Ну, сьогодні перший раз в нього виграв, два рази в нього програв ніби, і сьогодні виграв. Ну, працювати. Головний суддя турніру Андрій Талебан каже, кожен спортсмен матиме 5 сутичок. Він прокоментував виступ тернопільської та інших команд-учасників. Ну, наразі в нас хлопців за перше коло йде, то 5 чоловік наших виграло, один був програв. Хороший склад команди привезли угорці, гарний склад команди є в румунів. Сильні конкуренти вони такі. Ну і тут збірної України, Закарпаття є, хороші хлопці, хватає дітей. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.